Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. І сьогодні ми в гостях у Руслана Бортника. Це директор Інституту аналізу та менеджменту політики. Вітаю вас. Так, дуже цікаве запитання. Я думаю, що воно дуже цікаво буде і нашим глядачам теж. Обмін полоненими, так званий, і зараз дуже часто обговорюють, яким чином наступний обмін пройде. Але ми ж розуміємо, що в абсолютній більшості випадків міняють громадян України на громадян України. Тобто, як це зрозуміти? Це юридична колізія якась, чи якісь є міжнародні прецеденти? Тобто, як зрозуміти, коли таке відбувається? Ну, дійсно, з політичної точки зору і з політиюридичної точки зору цього відбуватися не може бути. Тому що не може відбуватися, тому що не можна своїх громадян віддавати іншим державам. Це заборонено прямо Конституцією. Але разом з тим Україна не вважає, що це обмін з юридичної точки зору. Оформляючи документи для обміну, там написано, що цих людей просто очищають юридично або звільняють відповідальності. От це таке собі з юридичної точки зору взаємозвільнення. Але ж ви знаєте, це не зовсім так, тому що, наприклад, люди, які нещодавно поїхали на обмін, справи не закриті, в них призначають судові засідання. Ну, їм з міру запобіжного заходу. А суди йдуть, тобто ні про яке очищення, просто мова. В деяких випадках очищення, в деяких це зміна запобіжного заходу, в деяких просто звільнення особи з можливістю її виїхати за кордон. Тобто, причому ніхто ж не аналізує, що ця можливість організовується, що люди не просто звільняються з тюрми і поїхав куди хочеш, а її садять в автобус чи в літак і кудись везуть під конвоєм чи під охороною. Ну, такий псевдоюридичний підхід. Крім того, а давайте ще поговоримо з іншого боку, подумаємо про це питання. А коли, яка держава, а як взагалі віддавати своїх громадян терористичним угрупованням? Ну, Україна ще вважає так звані ДНР, ЛНР терористичними угрупованнями. На словах так, де юри не вважає. Риторика вся звучить, що там терористи, там, не знаю, сепаратисти навіть навіть рідко звучить. Переважно це терористи, бойовики, незаконні збройні формування, і ми їм видаємо тисячі громадян регулярно. Тож вже за цей час між Україною, Росією і так званими республіками з 2014 року було обмінено біля 5 тисяч осіб, щоб ви розуміли. Об'єми цього обміну. Ми регулярно їм віддаємо. Що це за терористи, яким ми видаємо людей? Цікаво. Тут ще один парадокс. Всі чудово розуміють, що дійсно це повноцінні обміни, але оформити його в рамках Конституції держави, яка так і не розпочала війну, не знаходиться в воєнному стані, не вважає з юридичної точки зору те, що відбувається на Сході війною неможливо правильно. І тому ми бачимо ці косі такі підходи. Це дозволяє всім учасникам цього обміну позиватися на Україну, на Росію, на органи де-факто влади, які є сьогодні в Донецьку, Луганську, до міжнародних судів, вимагаючи тих чи інших компенсацій. Для мене це просто дуже чутлива тема, адже... Скільки разів вас ставили, пропонували вам обмін? Коли так, мене просто тримали у СІЗО, коли сфабрикували справу кримінальну, збужники певні 3-4 місяці приходили, пропонували, тобі треба обмін, інакше ми тебе не відпустимо, ти будеш чи в тюрмі, чи ми тебе завеземо на... А чому ви не погодилися? Ну, у мене були свої переконання, що я не піду на компроміси з СБУшниками. Погодження на обмін означає визнання вини своєї де-факто. Вони навіть, коли вже була остання спроба, вони навіть цього не вимагали. Просто, що я кудись виїхав в СІЗО на лінію зіткнення, і вони мене просто там залишили. І навіть тоді говорили, що можна навіть, щоб ти потім до Києва повернувся, ми ніяких не будемо мати до тебе претензій. Тобто зараз ситуація яка? Зараз от ми бачимо, наприклад, дуже багато кримінальних справ фейкові, які СБУ сфабрикувало з ціллю просто наповнити цей обмінний фонд. І от зараз нещодавно була от дуже така гучна справа про Міхтіда Гунова у Харкові. Тобто йому продовжили 12 років не тому, що що він щось скоїв, зробив, що він винний, а тому, що він просто потрапив до цього списка обміну, і навіть попри його волю його все одно туди включили, і таким чином у нього є тепер вибір, чи йому померти в тюрмі, бо 12 років і 85 років пенсіонеру, він просто не доживе до кінця терміну, чи поїхати на обмін і отримати свободу. Така ситуація кричуща, вона вона дика і незрозуміло, як так можна в демократичній державі, яка там щось хоче зробити гарно. Років 2 назад у нас міняли одеситів так само, і там видавали, в Росію поїхали не тільки дорослі люди, але й діти. Тобто, причому поїхала новонароджена дитина, яка взагалі вона навіть висловити свою волю стосовно не може в теорії. Вони навіть дітей видавали на ту сторону, вони навіть йшли як обмінний фонд. Тобто, ми маємо розуміти, що працівники правоохоронних органів, вони не тільки часто не дуже компетентні, але й вони бояться страшно, вони бояться відповідальності, яка може наступити, якщо ця людина залишиться в середній політичної системи, почне подавати зустрічні позови до судів. І саме тому вони, навіть зробивши помилку в багатьох випадках, вони будуть відстоювати до кінця свою честь мундиру, розуміючи, що якщо вони визнають цю помилку... Честь мундиру кумедно звучить в даному випадку. Ми ж розуміємо, яка це честь мундиру. Тобто, і будуть відстоювати до кінця свою правду в цій ситуації. Крім того, частини людей дійсно їх не очищають, на мою думку, з тієї причини, щоб вони не поверталися в українську політичну систему. Частина цих справ використовувалася для придушення інакомислія. Не тільки з метою державної безпеки, боротьби з сепаратизмом. Це теж мало місце, і частина тих людей, які видані на обмін, на мою думку, вони... підозри стосовно них і дії стосовно них були обґрунтовані. Я особисто знаю багатьох, які не стали протистояти СБУшникам, і я щось таких не зустрічаю. Але дехто з тих людей, які потенційно можуть бути лідером якоїсь протестної активності, політичної активності, медійної людей активності, проти них справи не закривають для того, щоб вони не могли повернутися в політичну систему і тут конкурувати з іншими класичними політиками, створити тут якісь певні проблеми. Ось такий сьогодні підхід. Але разом з тим обмін не потрібні, ми чудово розуміємо. Тому що обміни дозволяють звільнити тих людей, в яких є бажання, дозволяють їм отримати свободу, дозволяють повернутися їм до родин, дозволяють звільнити частину військовослужбовців України, які потрапили в полон, чи комбатантів, так званих ДНР. Комбатанти – це термін ОБСЄ. Люди зі зброєю – це окрема тема. Адже всі, хто не брав до руки зброю, таких абсолютно більшість. Ми знаємо, що є два треки обмінів, теж для наших глядачів. Перший трек – це російсько-українські обміни. Вони регулюються домовленості за великим рахунком між президентами, там Нормандською четвіркою, цим форматом. І другий трек обміну – це між Україною і так званими республіками. Тобто ці обміни регулюються, про них домовляються в рамках Мінського переговорного процесу. Це два різні треки. А чому, наприклад, у мене таке питання, якщо є так звані обміни, якщо Україна за Конституцією, за законом не може обмінюватися умовно полоненими в незрозумілому статусі, чому просто людей, які попали у цей список, не зробити там вироки якісь виправдовувальні, чи просто амністувати швидко. Коли ви отримуєте... Ваша справа не завершена? В мене ні. От коли ви отримуєте вирок, що ви зробите? Будь-який вирок. Швидше все. Ви його оскаржите. Залежить від того... Ви його оскаржите. Ви цей вирок оскаржите. Якщо буде він виправдовувальний? Я думаю, що це маловірогідно, на жаль, але ви отримуєш цей вирок, ви його швидше все оскаржите. Саме тому людям на руки не видають ці вироки. Ці справи тягнуться, і оці справи в довжині свого розгляду, це насправді вже є формою покарання, поза законною формою покарання, тому що людей тримають у в'язницях тривалий час, без фінальних вироків, чи в тривалий час їм створюють життєві серйозні проблеми, без якихось вироків. Це є форма покарання. У нас є Єфремов, найдовший сиділець, є інші люди, які роками знаходяться в місцях ув'язнених чи знаходилися, без вироків. А чому навіть вони просто не можуть змінити міру запобіжного заходу і не влаштовувати цей пафос? Тому що ці статті, ви знаєте, що ці статті часто не передбачають іншого запобіжного заходу. Ні, вже передбачають. Коли Порошенко програв вибори, вони різко змінили цей параметр, і тепер вони передбачають альтернативу. Ці стаття про державну зраду, чи посягання на територіальну цілісність, ця стаття, передусім, вона дуже важко в суді доводиться. Її правоохоронним органам вкрай складно довести. довести в суді. Але разом з тим, ще до недавнього часу, до рішення Конституційного суду, вона не передбачала іншого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою. Зараз є і інші можливість запобіжного заходу, але все одно ж таки вибирає суд. Якщо прокурор чи спецслужби домовилися з судом, то буде запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Так, це очевидно. Ідемо далі. Наприклад, от інше питання, думаю, теж дуже цікаве. Мінські домовленості і питання миру на Донбасі – це хвилює більшість громадян України. І дуже ми часто чуємо, що мінські домовленості там не мають юридичної сили, в них скінчився срок придатності, дуже багато іншої казуїстики. І не вважаєте ви, що потрібно, мабуть, ратифікувати мінські домовленості Верховною Радою чи через референдум легалізувати їх у якійсь послідовності, щоб у влади був певний карт-бланш і певна юридична сильна позиція, щоб вони могли аргументувати покрокове виконання мінських домовленостей перед своїми громадянами і аргументувати тим людям, які будуть мати бажання вийти на протести, якщо їм щось не сподобається? Знову ж таки, давайте подумаємо, навіщо владі зупиняти всю цю історію? Що буде після миру? Що настане на наступний день після миру? Ну, я думаю, економіка логічно буде зростати, тому що якщо буде мир, буде зростання економіки. Да. А що буде з тими людьми, які брали участь в цій війні? Ну, я думаю, хто вчиняв військові злочини, вони повинні понести за це покарання. А що буде з їх керівниками? Керівники в першу чергу повинні понести покарання. Для керівників на другий день наступить питання політичної відповідальності. Взагалі виникне питання, суспільство от проснеться, таке отрезвіє, таке ще на похмілях, таке, знаєте, таким похмільним синдромом, і скаже: "А для чого це все було? А може цього всього можна було уникнути? Можна було не втрачати 15 тисяч людей. Можна було не руйнувати цей регіон, можна було всього цього не робити, а?" Тобто, тому що війна – це завжди банкротство політиків. Завжди банкротство політиків. І для політиків наступить питання політичної відповідальності. Ті партії, політичні лідери, які підтримували початок війни, її розгортання, всього іншого, одразу втратять в очах українців. Одразу ж втратять українців. Це на перший день. Що настане на другий день? У юридичні позови. Люди, які повернуться в українську політичну систему, ті ж мешканці Донецька і Луганська, почнуть позиватися до політиків, до державних установ, до конкретних військових формувань, до конкретних бійців, якщо вони їх там знають, пізнали все, стосовно там руйнування майна, завдання тієї чи іншої шкоди. Ми ж пам'ятаємо історію торнадо. Це ж щось публічно, це ж воно є, воно все накоплені ці теки, вони просто не запущені, всі ці теки. Просто так сталося, що тільки торнадо, голова цього батальйону, він отримав тюрму, а усі інші голови батальйонів так званих, вони ж отримали депутатські мандати. Лише верхівка айсбергу. Тобто ми розуміємо, що під цією верхівкою там багато-багато справ, і Матіос колись про це дуже відверто говорив. І все це починає вспливати. Все це почне повертатися, цей бумеранг почне повертатися, вся ця історія. Це з того боку, з точки зору Донецька і Луганська, буде відбуватися аналогічний процес. Абсолютно аналогічний процес буде відбуватися. І тому мені, на мою думку, сьогодні політичні еліти не зацікавлені. Тобто навіть зараз при Зеленському? Навіть зараз не зацікавлені достатньо для того, щоб встановити стабільний мир. Чому не зацікавлені? Президент зацікавлений, але його оточення ні. Тому що його оточення – це блок Петра Порошенка і Народного фронту, тільки люди другого, третього ешелону. Тобто не першого ешелону. Сьогодні в Зеленського фактично коаліція з БПП і Народним фронтом, тільки без Порошенка і Яценюка. Раз. По-друге, війна – це ідеальний інструмент управління суспільством. От ви відчули на собі. Дуже просто списати все на війну. Так, будь-які опоненти перетворюються в агентів там ворожого режиму, умовно кажучи. І дуже легко списувати дійсно всі огріхи. Корупцію, неефективну економіку, зовнішнє управління. Все легко дуже списувати на війну. Такий ідеальний інструмент управління, що я не бачу поки що достатньої сміливості від нього у влади відмовитися, у влади по обидві лінії від розмежування, по дві сторони. Тому я поки що оцінюю вкрай стримано будь-які перспективи мирного врегулювання. Я думаю, що поки що реально для нас досягнути це гуманізації і демілітаризації конфлікту. Тобто продовження розведення сил, зменшення кількості обстрілів, спрощення перетинання, можливо, транспортне сполучення, торгова деблокада, тобто відновлення економічних зв'язків, соціальних, транспортних. Оце реальні завдання. Повернення Донбасу до України сьогодні. нереальне завдання. Поки я так вважаю. Крім тим паче, ми дуже розійшлися в цій точці. 14-й рік – це точка, з якої ми стартували. Ми стартували абсолютно в різні сторони. І ми сьогодні між Донбасом і Україною різниця набагато більша, наприклад, ніж між Україною і Молдовою, чи між Україною і Польщею. Соціальна різниця, політична, гуманітарна, економічна різниця, розумієте? Легше Молдову інтегрувати. А все ж таки, не вважаєте ви, що Німеччина, Франція, Росія чи Сполучені Штати, вони змусять Україну все ж таки виконувати пошагово мінські домовленості? Вам чесно відповісти? Так. В цій ситуації? Ну, тільки для наших глядачів. Цілі всіх учасників цієї гри інші. І жодна сторона не хоче реалізувати мінські угоди. Стратегічні цілі інші. Україна, я пояснив, що робить. Донецьк і Луганськ так само. Німеччина і Франція просто не бажають розгортання конфлікту. Їм все рівно, як тут це замерзне, припечуть, закипить, все рівно, однак. Головне, щоб Україна не була дестабілізована, тому що гроші, тому що імідж вкладений, тому що ризики суттєві міграційні, ризики безпеки для Європейського Союзу. Їм все рівно, як це питання буде вирішено. Росія не проти, щоб українське питання також не було вирішено. Не проти. Головне для Росії сьогодні дискредитувати позицію українського політичного естеблішменту на міжнародній арені, довести нашу неадекватність, неспроможність виконувати на себе, взяті на себе зобов'язання і таким чином обійти українське питання. Сказати, ну дивіться, Україну тут нічого не вирішиш, ну про що з ними домовлятися? Вони не договорібільні. Давайте відновлювати наш бізнес as usual, як було до 2014 року. Давайте потрохи знімати санкції, давайте повертатися до нашої співпраці по іншим, багато важливішим питанням, як там роззброєння, Китай, чи Ближній Схід, чи Венесуела. Ось завдання Росії. І Росія, насправді, і Європа, і, на жаль, наші політики не проти, щоб тут залишилось все, як є. Проти цього виступає тільки український народ. Тому що для українського народу залишення всього, як є сьогодні, це означає поглиблення бідності, продовження руйнації державних інститутів, ну така латиноамериканізація української політики. З нас хотіли зробити Прибалтику, ми вже пройшли фазу Молдови і десь поступово наближаємося десь там до Аргентини, Бразилії, тобто де слабка держава, висока корупція, популісти при владі, бурлеск постійний, страшенний. Держава не функціональна за великим рахунком. І на багатьох рівнях вона підміняється різного роду незаконними формуваннями військового і цивільного характеру, об'єднаннями громадян, мафією, олігархічними групами. Дякую. А якщо ми подивимось на таке питання... До речі, Дмитре, ще додам. Парламент ратифікував Мінські угоди. Тільки це не називається ратифікація. Але парламент в свій час прийняв закон про особливості місцевого самоврядування окремих районів Донецької та Луганської області і прийняв спеціальний закон про амністію. Закон про особливості місцевого самоврядування вступив в силу. Правда, там не всі статті, потім у 2015 році він був відтермінований до часу проведення виборів. Закон про амністію не підписаний до цього часу президентом, хоча проголосований парламентом. Про абсолютну амністію. Тому він ратифікував ці угоди. Ратифікувати в суспільстві ще, на жаль, я буду сьогодні такою, знаєте, сумним пророком в цій частині. Ратифікувати в суспільстві ці угоди неможливо. Я б теж цього хотів би, але... Ну, якщо 73% ті, хто голосували за Зеленського, вони теж можуть прийти і проголосувати. Вони за мир, але вони проти компромісу. В чому проблема? Якщо взяти соціологію будь-яку, а ми їх аналізували вже десятки, то в нас суспільство з точки зору Мінську розбито на три великі групи. Десь 25–30% вважають, що воювати треба до переможного кінця. Можливо, переможного, можливо, нашого кінця. Але самі вони не хочуть воювати. І переважно, чим далі від лінії розмежування, чим більше на захід, тим більша кількість таких людей. Такий парадокс, що ми звикли загибати жар чужими руками. Така наша ментальність. Третина суспільства – це основний електорат Зеленського. Ці люди, вони за мир. Але якщо в них запитують, що готові ви на амністію, на розширення прав місцевого самоврядування, вони категорично проти цього. Насправді вони не за мир, вони проти війни і за замороження конфлікту. От якщо їх розшити цих далі. І лише третина суспільства хоче і миру, і готова на компроміс. Вона розуміє, що мир без компромісу неможливий. От ці три блоки ми сьогодні маємо, і цими трьома блоками, знаєте, як кульками клоуни наші політики ото перекидаються в повітрі, і таку гру ми спостерігаємо. Суспільство сьогодні поки що неспроможна вирішити це питання. Суспільство навіть було ближче до вирішення цього питання, ну, там, не знаю, в 15-16 роках. Поступово криза війни забувається на території України, там Іловайськ, трагедія Дебальцево, все це забувається. І громадська думка від цього лише... Втома є вона, звичайно, але ми звикли жити в умовах війни. І громадська думка перестала реформовуватися. В 2015 році готових на компроміс було набагато більше, ніж сьогодні. Війна забувається, і наслідки забуваються, складається така ілюзія, що це все можна утримати так, як воно є. Дякую. І, а якщо до такого питання, от я вважаю, що дуже принципово для українського народу це питання продажу землі. Всі ж ми розуміємо, що зараз є агрохолдинги у нас в Україні, які контролюються з-за кордону, це американські компанії, саудівські компанії, які вже мають в оренді безліч гектарів української землі, які її обробляють, які вже побудували інфраструктуру для того, щоб що вони виробляють, що вони вирощують на цих полях, експортувати далі чи продавати на міжнародні ринки, елеватори побудували, зернохранилища побудували для того, щоб продавати по високій ціні. Тобто все, що можна, вони вже проінвестували закордонні агрохолдинги в Україну, в агросектор. Тобто, якщо ми беремо там от паї, такі інші, ну це дуже маленький такий відсоток від загального об'єму. Зараз нам кажуть, що в нас закритий ринок землі, але ці ж агрохолдинги змогли взяти в оренду цю всю землю. Тобто в багатьох країн, там в Ізраїль, Великобританія, в них оренда – це і є ринок землі. Тобто довгострокова оренда. Можна врегулювати просто деталі цієї оренди, але це відкритий ринок землі по європейському зразку. Зараз нам пропонують у тому, що ці компанії, які закордонні, вони, щоб вони не були орендарями, щоб вони були власниками. Навіщо це Україні? Адже ми ж знаємо, що в українців буде все одно менше грошей, ніж у закордонних агрохолдингів. Чому тоді нам кажуть, що це відкриття ринку землі і воно якось яким чином потрібно чи залучить якісь інвестиції? Це абсурд. Дивіться, чим буде відрізнятися потенційна ситуація від тієї, яку ми на сьогодні маємо? Дійсно, іноземні компанії і фізичні громадяни вже працюють з українською землею на українській землі. Але вони тут конкурують з великими українськими агрохолдингами. Вони тут не займають домінуючого становища. Якщо буде запущена та модель ринку землі, яка прийнята в першому читанні, то на нашому ринку будуть тільки великі іноземні компанії, без українських. Я ж про це і кажу. В цьому полягає зміна. І в цій версії законопроекту, який прийнято в першому читанні, ми нарахували щонайменше 5 схем, як купити іноземцю землю. Причому 2 схеми в 1 крок, а 3 схеми в 2 кроки, максимум, як купити землю. Чи інструменти корпоративних прав, кредитування, заповіти, що завгодно. Там існує безліч схем, як купити ці землі. Мені здається, що влада просто намагається маскувати оце всією риторикою, прийняти рішення і дані зобов'язання стосовно продажі землі саме іноземцям. Вони розраховують на те, що... Саме приватну власність. Саме приватну власність. Є розрахунок на те, що... Ну, передусім, давайте говорити чесно, що ми не суверенна країна. І в нас, ну, щонайменше, уряд знаходиться під дуже серйозним зовнішнім управлінням. І це частина зобов'язань цього уряду. Тобто це умова, за якою вони прийшли до влади, були легалізовані в якійсь мірі. І вони розраховуються за цими зобов'язаннями через приватизацію і через продаж землі сьогодні. По-друге, всі розуміють, що Україна... Даже по-іншому вам скажу, ще чесніше вам скажу. Я не проти, щоб сюди прийшли іноземці, великі холдинги. От я не проти. Принципово я не проти. Але вони не прийдуть. Давайте моделювати ситуацію. Якщо я, міжнародний агрохолдинг, я купив землю там, за 10 тисяч доларів, за 20, немає різниці. Навіщо мені цю землю продавати? Якщо ви мені... А тому, що ви не зможете... 200, 300, 500, та хоч мільйон за гектар. Розумієте, ви говорите з точки зору землі в Німеччині чи в Польщі. Давайте візьмемо наші реалії. Нефункціонуюча судова система, тотальне рейдерство, ти посіяв, зібрали хтось інший. В міжнародних корпорацій все добре. Ми знаємо, як працює Кока-Кола, Макдональдс, інші закордонні бренди. В них жодних проблем з рейдерами немає. Будуть теж проблеми. корупція тотальна в нашій країні. Більше того, нестабільна політична система. Нестабільна політична система. Це все стосується, на жаль, середнього і малого бізнесу. Слухайте, політична система, при якій власність на землю за останні 100 років змінилася вже 4 рази. От, умовно кажучи, інвестор, який приходить в великі транснаціональна корпорація, вона не знає, де буде Україна, в якій зоні чиєї контролю, відповідальності. Західній, не знаю, російській зоні відповідальності, які будуть правила гри через 10 років. Ніхто вам цього прогнозу не скаже. А інвестиція в землю передбачає довготривалий прогноз. Поділі 25% в Росії, 25% в Європі, 25% в Америці та Саудівській Аравії. Серйозні відповідальні корпорації сюди не прийдуть. Прийдуть переважно або бізнес середньої руки західний, або спекулянти землею. Спекулянти, які сподіватимуться купити за низькою ціною, а потім перепродати за високою комусь. Так, цей самий процес ми спостерігали в свій час в багатьох країнах, в тій ж самій Румунії, якщо говорити про наших сусідів. Спочатку спекулянти типу Сороса приходять, а потім вже щось починаються якісь процеси. В Аргентині, до речі, 70% аграрної землі контролює 5 великих, переважно американських компаній, щоб ви розуміли. Аргентина чомусь схожа на Україну. І, ну, просто схожа в силу свого аграрного укладу. І тому я не проти, що прийшов великий бізнес, але він не прийде. Прийде спекулятивний бізнес на якийсь час, який буде використовувати землю в екстенсивному порядку. Те, про що кажуть нам сьогодні урядовці, що прийде справжній власник. Він буде цю землю цілувати її в засос зранку і ввечері. Він буде дбати, щоб вона гарно розвивалася. Цього, на жаль, не буде. Прийде тимчасовий власник, не розуміючи, що буде через 5-10 років, який цю землю намагатиметься екстенсивно максимально використати, який буде вносити найбільш ефективні, найбільш шкідливі хімікати, якому буде все рівно, хто живе в цьому селі, яку воду вони п'ють, яким повітрям вони дихають, які якість продуктів вони отримують. Йому головне буде максимально швидко акумулювати прибуток, відбити ці гроші, розумієте? От цьому величезна загроза. Це одна загроза. Друга загроза. Якщо буде сконцентрована земля, там навіть не в 5, нехай в 50 руках в Україні, повториться ситуація там середини минулого тисячоліття в Британії, коли, пам'ятаєте, вівці з'їли людей. Була в них аграрна реформа, коли перейшли від землевиробництва, перейшли до тваринництва. В нас машини з'їдять людей. Ці села всі, які в Україні, вони не потрібні при сучасних методах обробітки земель. Навіщо ці села? Вони просто займають місце на карті. Якщо можна загнати там 50 джондірів на всю область, менше, 20 джондірів, і все зробити. А ті ж села тільки заважають. Села ці, спочатку люди втратять в них роботу, тому що фермери... Ну, цей процес вже йде. Да, вже йде. Фермери не зможуть викупити цієї землі, тому що вони не зможуть конкурувати з ціною, яку запропонують західні компанії, які мають доступ до кредитного ресурсу в 2% в своїх банках, а не 22 чи 52, як в наших банках. Це очевидно, що власників українців не залишиться за... Фермери перестануть працювати, вони перестануть давати робочі місця. Село втратить робочі місця, воно знелюдніє, соціальна інфраструктура деградує. І ці люди, які сьогодні проживають в селі, частина поїде в місто створювати нові фавели, а частина поїде, ну, там, умовні Борщагівки, умовно кажучи, чи Троєщини, а частина поїде за кордон. Це буде ще одна хвиля міграції, найбільш молода частина. І ми отримуємо зміну соціально-економічної формації в нашому суспільстві. З новими викликами, з тими, якими зіштовхнулася Латинська Америка, з новими ризиками, з втратою контролю над якістю продуктів, над якістю нашого середовища, в якому ми живемо. В цьому є величезний ризик, розумієте? Саме тому в Польщі робили іншу реформу. Саме тому в Польщі не просто відсотки компенсувалися, в Польщі давали гроші фермерам, щоб вони давали гроші, тіло кредита і відсотки давали. Для того, щоб вони викупили землі. Конкретно польським фермерам, а не закордонним агрокомом. Крім того, я недавно спілкувався зі своїм румунським колегою. Він каже, купити румунський помідор, огірок чи перець майже неможливо. Його немає. Каже, ми це все імпортуємо. Тому що прийшли великі товарні виробники, а їм ці нішеві культури не цікаві. Там картопля, якийсь кабачок, умовно кажучи, помідора чи огірок. Їм не цікаві, вони їх не виробляють. Вони соя, соняшник, там, зерно і все, і погнали далі. Тобто, і постраждає взагалі якість споживання в цьому суспільстві. Ми втратимо цілу низку культур, які традиційно у нас виробляються. Збідніє наш кошик, або ми вимушені будемо це імпортувати за кордону за іншою ціною. Ви навіть не уявляєте всіх наслідків, які витічуть з цієї земельної реформи, якщо вона буде реалізована от такому своєму вигляді. Я за земельну реформу. Я вважаю, що земля має мати приватного власника і вона має продаватися. але серед українців за максимально високою ціною, хоча б за рівні румунською чи болгарською ціною, і без концентрації цих земель в руках дуже обмеженого кола осіб. От така модель, вона забезпечить існування українського суспільства. Земля – це не класичний товар. От ми постійно кажуть, а машину можна продавати. Так, ну, у вас печень є, так продайте свою печень. У вас серце є. Це ж ваша ж власність. Продай своє серце і живи без серця, якщо зможеш. Дурниці. Тому з цією моделлю треба, звичайно, її серйозно допрацьовувати, якщо влада буде протаскувати те, як вона хоче, тому що влада хоче отримати допінг фінансовий. Є 9,5 мільйонів гектарів у державній власності, навіть якщо вони перейдуть територіальним громадам, закон прийнятий в першому читанні, то гроші, які виручать за це територіальні громади, вони підуть в бюджет все одно. І не треба буде державні кошти для компенсувати територіальним громадам. Влада хоче отримати цих десь приблизно 9,5-10 мільярдів доларів в бюджет, продавши державні землі, передусім державні землі. І таким чином пережити якийсь період при бюджеті в 40 мільярдів, пережити якусь бюджетну кризу. Зрозуміло. А щодо військово-промислового комплексу? У нас розказують, що у нас 5 років йде війна, таке інше, але ми пам'ятаємо, що після розпаду Радянського Союзу у нас був дуже сильний військово-промисловий комплекс. В 2014 році він був вже далеко не такий сильний. За ці 5-6 років, з вашої точки зору, в нас якість ВПК, вона зросла? Чи якісь, мабуть... Я не буду багато говорити. Згадаю, є знаменитий індекс СІПРІ, який видається шведським інститутом. Продаж зброї за кордон. От Україна ще до 2014 року стабільно входила в десятку найбільших світових продавців зброї. Так, звичайно, частина цієї зброї, значна частина, це були радянські запаси. Ми торгували радянською зброєю. До цього часу ми на фронті воюємо радянською зброєю, а не українською зброєю. Але і частина цих контрактів, які ми виконували, це була і українська зброя. Був знаменитий пакистанський контракт, були знамениті іракські контракти, де ми вже щось виробляли нове, умовно кажучи. Ми поставляли літаки. Подивіться, де ми зараз в цьому СІПРІ індексу, в продавців зброї. Ми просіли на 20-30 місць в всіх цих індексах. Ми взагалі, незважаючи на те, що війна, ми перестали щось таке виробляти. А як так сталося? Коли конфлікт з логіки потрібно зростання, щоб було, але зростання немає, падіння. Коли Петро І вів свої війни, там теж були проблеми з гарматами, вони навчилися їх за півроку робити. У нас снаряди не можуть навчитися робити за 5 років. На тій базі, яка залишилася від Радянського Союзу. Банальні снаряди, фугасні, для артилерійських систем. У нас до цього часу немає, патронного виробництва немає свого належного. Ми в Луганську втрачений завод, все. А чи можна довіряти цьому рейтингу, коли, наприклад, експорт зброї, якщо у нас конфлікт, він логічно зменшився? Подивіться на Ізраїль. Тобто, навпаки, війна підстягує завжди військово-промисловий комплекс, який перебудовується, отримує державні інвестиції, починає стрімко розвиватися. Ну, в теорії. Але в наших умовах корупція була більшим ворогом, ніж так звані ДНР, ЛНР разом взяті. Вона є ключовою причиною поразок військових, саме військових поразок на фронті. Саме корупція, тому що в нас під маркою, ми ж пам'ятаємо всі ці історії Укроборонпрому, пам'ятаємо всі ці присоски, всіх цих Гладковських, Пашинських і всіх інших, які кормилися з цього, Порошенків і все інше. У нас всі ті гроші, які спрямовувалися в цей комплекс, вони розкрадалися. Крім того, якщо подивитися структуру військових витрат, цих грошей було не так і багато. Тобто переважно гроші витрачалися у нас на проїдання, на штани, на харчування, на рюкзаки. Мало грошей витрачалося на озброєння. Я вважаю, що військово-промисловий комплекс України потрібно розвивати, але ми сьогодні можемо його обмежено розвивати в силу того, що він весь був закооперований з Росією і іншими радянськими республіками. А от таке питання, всі кажуть дуже часто, в нас в Україні після 2014 року, після 2015-го з'явилася армія, Порошенко молодець, у нас армія. Але якщо розібратися, головне в обороні, це в сучасній війні, це протиповітряна оборона, яка в нас на 100% майже російська. Ми не виробляємо... Не російська, радянська. Так, радянська. Ми не виробляємо протиповітряних якихось систем, і це очевидно. В нас авіація, це теж дуже головна така частина, вона теж радянська. Читав повідомлення в ЗМІ, що в нас суперсучасний винищувач, там Міг-29 випустив львівський завод. Нічого, що йому тому винищувачу 30 років, він 89-го року виробництва. Так, тобто дуже дивна яка ситуація, якщо ми подивимось реально на там супутникові системи, авіацію, протиповітряну оборону, це ключові параметри сучасної армії. Особливо ще ракетне озброєння на якісь далекі дистанції, наприклад, в Росії це там Іскандер, в американців це Томагавк, тобто який може реально якусь шкоду нанести дуже швидко на дуже велику відстань. В нас цього всього немає. У нас максимум це С-200, яка була ще теж з Радянського Союзу, і ще її мало дуже залишилось. Є С-300 домінуючі сьогодні для охорони? Я кажу, що за систему, яка так ракетна озброєння. С-300 досить такий ефективний ще комплекс. Ми доводимо, намагаємося довести трошки до ума якісь певні радянські напрацювання. З'явився оця нова протикорабельна ракета. Так, а як можна говорити, що у нас з'явилась армія, якщо у нас по всіх отих ключових системах озброєння? Чесно кажучи, ми не знаємо, в якому стані нас армія. Ми не знаємо. Ця армія не веде активних бойових дій з 2015 року. Коли вона вела активні бойові дії, то результат був такий собі. Цієї армії, ми пам'ятаємо. Іловайськ, Дебальцеве. Це не проблема солдатів, це проблема генералів і забезпечення. І саме функціонування армійського бізнесу. Я не говорю зараз за чиїсь конкретні проблеми, я взагалі говорю. Солдати почали краще виглядати. Тут у них форма краще, вони харчуються краще. Але в якому стані армія, ми чесно сьогодні не розуміємо. Тому що той час, в 2014-2015 роках, українська армія з ким воювала? З напівпартизанськими загонами, які воювали за допомогою Російської Федерації. Це моя думка. Чи з втручанням Російської Федерації в той час. Але це були напівпартизанські загони. Прочитайте якісь спогади тих людей, які там були з цього боку. То були зброд людей, переважно випадкових, слабо озброєних, взагалі не навчених. От вони воювали, з одного боку такий зброд людей був, і з іншого боку зброд людей. Одні були хворі однією ідеєю, другі були хворі іншою ідеєю. От така була війна. За цей час наша армія стала краще, візуально вона краще стала, тому що вона не веде активних бойових дій. Але за цей же час посилилися і армії, так звані армії, так званих ДНР і ЛНР. Сьогодні це теж вже не партизанські загони, сьогодні це повноцінні армійські частини. Гіршої кращої якості. І тому ці заклики, давайте дійдемо до кордону, я нещодавно мені один товариш-політик писав, вони просто не розуміють того, що змінилися не тільки ми, змінився світ. За цей час російська армія стала сильнішою, отримала багато досвіду і в Україні, і в Сирії. За цей час весь світ міняється. Причому, якщо дійсно ви праві, якщо навколо нас відбувається технологічний процес у Збройних силах, то в нас відбувся лише матеріальний прогрес якийсь в Збройних силах. Армію краще стали одягати і годувати стали краще. Технічно армія українська – це радянська армія технічно 80-х років, де на 90% озброєність... Так а чому тут люди кажуть, що у нас тепер є армія, але якщо реально розібратися конкретно... Суспільство дуже багато вклалося, щоб ця армія з'явилася. Серйозний волонтерський рух був. Нам боляче сприймати сьогодні, що ця армія... що рівень нашої армії – це рівень навіть не сусідів наших. Просто солодка брехня, і, я так розумію, в прерогативі показувати, правильно? У нас сьогодні в 2019 році армія 1986 року, від часів виводу з Афганістану, технічно, по своїм технічним характеристикам, навіть в гіршому стані, тому що ми не маємо дійсно матеріальної бази для належного ремонту нашої протиповітряної оборони, авіації і всього іншого. Зрозуміло. А, наприклад, якщо ми бачимо за кордону якусь допомогу, наприклад, в нас є така практика, наприклад, Сполучені Штати нам допомагають. А що нам дали? Нам прибалтійські країни там набої завозять з радянських складів, зі своїх. Те, що ми раніше виробили, вони нам повертають сьогодні. Я так розумію, що так. За гроші. Так, але якщо ми бачимо, наприклад, Ізраїль, як Ізраїлю допомагають ті ж Сполучені Штати, новітнім озброєнням. Та давайте не говорити про Ізраїль чи Саудівську Аравію. Це зовсім інші речі. Давайте поговоримо про Ірак чи Афганістан. Подивіться суми інвестицій в Ірак і в Афганістан, військових інвестицій. В пікові періоди сягали десятків мільярдів доларів військових інвестицій. Десятків мільярдів. А що тоді відбувається? Нам не дали ні сучасної авіації, ні сучасної протиповітряної оборони, ні сучасних засобів зв'язку за великим рахунком. Нічого сучасного нам не дали. Нам дають транспортні засоби, нам дають стрілецьку зброю, ті ж самі у нас переносні ракетні комплекси чи снайперська зброя, але нам нічого серйозного не дадуть. Цією зброєю сьогодні можна нетривалий час оборонятися. Сирійські повстанці отримали зброї новішої і більше, ніж вся українська держава. Зараз, воюючи проти Асада, вони отримали тих же самих переносних ракетних комплексів більше, ніж Україна в ноль, на порядок. Як ви вважаєте, якщо ми все ж таки відійдемо від цієї теми і повернемося до питання Зеленського і його обіцянок? Ми бачили дуже багато яскравих обіцянок, таке інше, але коли Зеленський прийшов до влади, ми чомусь дивимося, а там інший Зеленський, такого, якого ми не знали раніше, який не виконує тих всіх зобов'язань, які він напообіцяв усьому українському народу. З вашої точки зору, чому так сталося? Адже, можливо, все ж таки він не знав, коли йшов до президентських виборів, що коли він стане президентом, то є на Україну вплив Європейського Союзу, вплив американців, вплив інших сторін, які просто, коли він вже прийняв присягу, просто зайшли до нього, сказали, от ваші зобов'язання, яких ви не можете уникнути, робіть. І він просто, очевидно, проаналізував і зрозумів, що йому тут ніяким чином не можна виконати свої зобов'язання, і ми бачимо те, що бачимо. Я б хотів би так думати, але ситуація може бути ще гіршою, що його все влаштовує. Ну, тобто, ви вважаєте, що цей вплив і зобов'язання попередньої влади? Чому так трапилося? Тому що я не дуже очаровувався Зеленським, хоча я підтримував його на виборах, безумовно, тому що Порошенко взагалі був не варіант. Тому все ж таки при Зеленському відбулося певна така стабілізація гуманітарна, соціальна в тій частині. Трошки стало вільніше в політичній діяльності, в нашій професійній діяльності. Можна про це сперечатися, але я думаю, що якби Петро Олексійович прийшов на другий термін, то ми з вами сьогодні не записували цю програму. Чи то з силу ваших причин, чи то з силу моїх причин. Тобто, можливо, ми з вами зустрічалися б сьогодні в інших місцях, на розводі якому-небудь. І тому Зеленський, не було вибору хорошого, але я не очаровувався Зеленським, тому що люди, поки дивилися на Зеленського, дивилися на Голобородька, вони дивилися на його команду. А все-таки свита робить короля. Оцей Зеленський, який прийшов у владу, він розстроївся. І сьогодні в нас Зеленський і команда Зеленського – це, знаєте, такі три голови Змія Горинича з одним м'яким містом. Одна голова – це Офіс Президента, де домінує сам президент, звичайно, при присутності інших олігархів. Друга голова – це Верховна Рада, де домінують олігархи, а не президент. Вони там встановлюють правила гри, навіть всередині його фракції. І третя голова – це уряд, де домінують кредитори і зовнішні партнери. Так їх толерантно назвемо. Тобто уряд обслуговує зовнішні інтереси. Оці три голови існують на одному тілі. Вони між собою іноді лаються, гризуться, дихають навіть одного до вогнем через телеграм-канали. І це все одне тіло. В уряді, я вам вже казав, що в уряді, відповідно, якщо проаналізувати уряд, то таке складається враження, що у Зеленського коаліція з блоком Петра Порошенка і Народного фронту. Там 80% людей працювали з урядами Яценюка-Гройсмана, тільки без Порошенка самого і Яценюка. В парламенті Зеленський вимушений домовлятися з олігархами. І іноді парламент ще голосує рішення самого президента, але вже рішення, які формуються всередині самого парламента, депутатами пропонуються або пропонуються урядом, вже про них треба торгуватися. І там з'явилися чарівні конвертики з однієї з митниць, як мені розповіли. Офіс президента, головне завдання Офісу президента на сьогодні, на мою думку, складається таке враження – ізолювати самого президента, перетворити його в Горбачова на дачі. Тобто напихати йому максимально вати в вуха, щоб він не розумів реальної дійсності, а навіть та критика, яка до нього долітає, а він дуже гостро реагує на медіакритику, вона подається під соусом. Та це Медведчук, масони, Ахметов, не знаю, Порошенко, марсіани. Тобто це вороги. Тобто це не обґрунтована критика, це просто атака на вас. Їх треба мочити. Треба ввести нові правила діяльності медіа, заборонити телеграм-канали, чи взагалі всім видавати, тільки після співбесіди, видавати посвідчення журналіста. Інакше вирішувати, хто журналіст, хто ні. От в такій системі координат сьогодні живе країна. Зеленський сам, я ще, скажу вам дуже чесно зараз, Він непогана людина, за людськими якостями один з кращих українських президентів. І за нього ж треба трошки поборотися. Тобто ми ведемо свій зелений лічильник, тобто ми даємо пропозиції владі постійні. Ну, в основному 99%, що нас ніхто не чує, звичайно. Але за нього ще треба поборотися. Тому що якщо він програє, то невідомо, що після нього. Тобто знову буде розвилка в нас. Причому деякі шляхи на цій розвилці будуть гіршими набагато, ніж ми сьогодні є. І тому за його позицію, за його ідеї, за його цінності треба ще трішки поборотися. Якщо президент, ми сьогодні підвели півроку підсумку його діяльності, там ми проаналізували його обіцянки, з 55 ключових обіцянок, які в програмі виконано сьогодні 9 лише. Тобто і переважно це віртуальні обіцянки. Імпічмент президенту, закон, закон про доносителів, антикорупційний суд, а всі ключові речі, включаючи зниження тарифів, мир, війна, благополуччя, все це не виконано. Нічого не виконано. Боротьба з корупцією не виконана. Але за нього треба ще трошечки поборотися. Якщо він за рік не продемонструє дійсно такого щирого бажання щось змінювати, то суспільство з ним зробить, і ми з вами з ним зробимо те, що зробили з Порошенка. Дякую. І наша програма доходить до кінця. Ми сьогодні були в гостях у Руслана Бортника. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий, Дмитро Василець. До зустрічі!